Міністерство оборони Литви надали нову партію військової допомоги Збройним силам України, про що повідомляє офіційний сайт Литовського військового відомства. Передача допомоги включала антидронові системи, генератори та розкладні ліжка, які вже отримали українські військові. Міністр оборони Литви Лауринас Кащунас підкреслив постійну підтримку України з боку Литви та її союзників. Він також зазначив, що надане озброєння та обладнання є важливим внеском у боротьбу України за свободу. З початку 2024 року Литва передала Україні артилерійські боєприпаси калібру 155 мм та командно-штабні машини М577, призначені для забезпечення радіозв'язку та управління в тактичній ланці сухопутних військ. Крім того, Литва передала теплий одяг, боєприпаси для протитанкових гранатометів «Карл Густав» та системи дистанційного підриву. Прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте повідомила, що уряд країни виділив 35 мільйонів євро в рамках чеської ініціативи закупівлі артилерійських боєприпасів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!